З початку широкомасштабної війни Кіровоградщина прихистила понад 91 тисячу переселенців. Зараз ми запитаємо у містян, чи є Кіровоградщина комфортною для життя біженців. Я вважаю, що комфортно. Це безпечний регіон. І крім того, я бачу, що активно розвивається і навіть малий бізнес, тому що дуже багато кав'ярень відкривається, тому вважаю, що тут є багато можливостей для людей, які змушені тимчасово покинути свої домівки. Повністю комфортно, тому що маленьке місто, красиве, недороге було до війни. Ну так, в принципі, все тут круто. У нас тут нема за що переживати. Тихо, так, спокійно. Тихо, спокійно, у нас адекватні люди, у нас тут немає ніякої кримінальщини і все інше. У нас всі доброзичливі, допомагають людям. Дуже привітна. Скажу так, у нас зараз дуже багато волонтерських центрів. На початку війни, коли все розпочалось, я навіть сама дуже багато відвозила, допомагала. І не спорю, є кропивничани, які непривітні для переселенців, які їх бояться, які бояться брати їх на роботу і так далі. Але я вважаю, що більшість все ж таки привітна. Все, що потрібно для переселенців, ми предоставляємо, надаються всі різні послуги, житло, гуманітарна допомога. І взагалі в нас дуже привітні люди. Ну, гадаю, так. Ніхто не тікає. Чим саме? Ну, в нашому будинку є знайомі, які із Сєвєродонецька, і, здається, десь звідти ж сіл покругних. І вони до нас добре відносяться, і ми, вони нам дякують. Навіть наших тих всяких котів собак підкормлювати допомагають, що біля під'їзду. Так що я не думаю, що їм тут погано. Я не чула поганих відзивів про те, що вони тут. Напевно так, бо дуже багато людей поприїжджали, наші знайомі. У нас, до речі, теж живуть з Харкова.